Шановні, вітаю вас. Сподіваюся, що ви живі, здорові, що ви в безпеці. Хотів трішечки поговорити про наш сьогоднішній стан, як розвивається стан внутрішнього ресурсу, як ми себе почуваємо в цій війні. Будь-яка подія, вона виникає, вона нова для нас, у нас неприйняття, у нас шок і у нас страх. Ми проходимо через цей страх, ми його приймаємо, ми вживаємо з цією ролью боротьби, і ми знаходимо навіть смак боротьби, ми знаходимо раш, ми входимо в раш, ми отримуємо задоволення навіть від боротьби. Але і цей стан проходить, і ми отримуємо втому, в якій ми зараз знаходимось. Втома і відчуття, що неміч, ми нічого не можемо зробити, і це третій наш ворог, дуже небезпечний, саме небезпечний. І я пропоную, друзі, це дисоціація. Тобто це на всіх трьох станах треба так робити, але сьогодні найбільше це важливо. Тобто відчуття, що в мене немає сил, відчуття те, що ми нічого не можемо змінити на фронтах, і це безкінечна ця війна. Весна нібито вона прийшла пишною, бо я його, вона в нас вже нічого не радує. Але, друзі, це тільки відчуття. Розумієте, відчуття. Ми всі пам'ятаємо, що світ, він такий, це ілюзія. Оце одна з ілюзій, що нічого не зміниться, ми нічого не зможемо зробити, нічого не можемо поміняти, нібито наш ресурс закінчується. Це наш ворог використовує, ворог наш, оця неміч. І розумієте, що це просто фаза. І нам просто треба йти вперед, от просто ні про що не думати, йти вперед, воювати, волонтерити, допомагати одне одному. Просто тримаємо темп. Все, ні про що не думаємо. Сумніви, хай вони будуть. Ми їх приймаємо, ні про що не думаємо. Просто тримаємо темп. Йдемо вперед. Буде фазовий перехід. Не знаю коли, але він обов'язково буде. І все, піде інша фаза. Ми війдемо в новий світ. Тому що це третій ворог, самий небезпечний. Нам треба перейти. Всім бажаю бути здоровенькими, цілими, допомагати одне одному. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!